Коротше, тракові компанії всі нагнають на сьогоднішній день. За перших 2-3 роки можете заробляти стабільно там в районі 10 тисяч доларів в місяць. На дні вже там третій рік. Ну я зліз з трака, що тепер? Того будь-я, коротше, буде судити. Просто треба вчитися. Просто треба вчитися. Бзик, все. Так, добрий ранок чи добрий вечір, хто там коли дивиться. Сьогодні в нас ви на каналі і в нас нове відео. Поки я якраз буду їхати на роботу, то буду щось розказувати. Так от виглядає в мене виїзд з дому, з хати виїжджалося краще, ніяких не треба було гаражів, нічого. Виїхав собі, поїхав. Поки що все зелене, парки зелені, але потрошки вже буде холодати, день стає коротшим, ніч довше. Скоро будемо, напевно, виїжджати і переїжджати додому вночі. У нас компанія далі розвивається, ми набираємо більше людей. У нас вже більше людей в офісі. Ми продовжуємо активно шукати диспетчерів. Тому, якщо ви диспетчер або знаєте диспетчерів і у вас є досвід мінімум 1 рік на американському ринку, залишайте свої заявки у нас на вебсайті, або там пишіть нам, телефонуйте, або коментуйте, і ми з вами зв'яжемося. Коротше, тракові компанії всі нагинають на сьогоднішній день. Нагинають брокери, нагинають держава. Водії можуть нагинати, нагинає страховка, нагинають всі, кому не лень, як то кажуть, можуть нагнути тракову компанію. Тракова компанія вже так собі існує, як то скажете, як ці бактерії стараються десь там прослизнути між тими всіма якимись перешкодами на своєму шляху і вижити в цьому ринку. В планах по покупці нас на зараз немає, далі продовжуємо набирати активно овнер-операторів, це наш такий фокус, скажімо, вже до кінця року. Тому якщо ви овнер-оператор, хочете з нами працювати, залишайте свої заявки, ми будемо раді з вами сконтактувати, вести спільний бізнес, тому що овнер-оператор – це як власник маленького бізнесу, ми як компанія, яка надає сервіс, підтримку, це, так скажемо, B2B клієнти, B2B сервіс, де ми можемо працювати як партнери, як бізнес, ви можете розвиватися в нашій маленькій екосистемі. Розробили ми трошки огляд траків. Вчора, до речі, Денис показував фретлайнер, я якось там показував фретлайнер. Ви знаєте, що в нашій компанії є фретлайнери і Volvo. Переважно ми стараємося мати там новий еквіпмент. У нас найстаріший трак сьогодні в нашій компанії це 2019 року, який зараз продається. І ще один 2019 року, який там локальні водії їздять. А все інше це вже йде там 20-й, 21-й, ну і новіше. Останні партії там це 30 траків ми цього року взяли. Це траки там 24-25 років. Тому стараємося мати хороший еквіпмент, хороші трейлера, тому що нам Safety Score також дуже важливий, щоб нас поменше було причин нас зупинити на дорозі, бо коли трак новий. Понятно, коли такий трак проїжджає попри поліцейського і він чистенький, ну не дуже, напевно, йому хочеться його зупинити, він може розуміє, що компанія за своїм еквіпментом слідкує, як мінімум обновляє. Ось такі справи. Перспективи роботи трак-драйвера. Мені здається, що це досить перспективна професія. Якщо правильно використати цю професію, можна за 2-3 роки досить непогано підняти свій соціальний статус. Як це все працює? Звичайно, що це важка формула, не є легка, дуже напряжна, але робоча, мені здається. Я знаю людей, які це зробили і які зараз кайфують. Перше, приїжджаєте в Америку, звичайно, що робите CDL, тому що сідаєте на трак, і ви вже за перших 2-3 роки можете заробляти стабільно там в районі 10 тисяч доларів в місяць. Це вам дає класний фінансовий буст, робить якусь фінансову подушку, з якої ви можете вже робити щось інше. Ви можете паралельно, коли ви їздите, наприклад, на траках, ви завжди можете паралельно розвиватися. Ви можете вчити англійську, якщо ви її ще не знаєте, паралельно взяти якісь класи якоїсь іншої професії і вчитися паралельно так. Знаю людей, які це робили, дуже важко їм було, але вони це робили і ставали там, наприклад, айтішниками. Знаю один хороший приклад, коли чувак почав працювати як водій, у нього був конкретний гол. Йому треба було заробити якусь конкретну суму коштів, і він знав, я її заробляю, мені потрібно на це 1,5-2 роки, і я йду вчитися на ту професію, і коли я закінчу університет, в нього вже буде професія, і він може йти працювати на щось інше. Є люди, які перекваліфікувалися в трейдерів, вони перестали працювати на траках і просто почали трейдити. На цьому також можна заробляти, якщо до цього дуже класно фінансово підійти, знати формули, як то все правильно робиться, типу риск-менеджмент, і ви зможете це зробити. Ну, треба вчитися. Треба вчитися. Не буде такого, що ви сядете на трак, поїздите 2-3 роки, ніхера не будете хотіти вчитися, і потім такий, ну я зліз з трака, що тепер? А що тепер? Все, тепер треба, нову частину в житті починати. Розуміти, що зарплата ваша буде менша, може в 2 рази менша на початку.
початку, але ви маєте морально до того підійти. Бо я знаю людей, які там кажуть, все, набридли траки, не хочу більше бути водієм, злізаю з цих траків, все мене задовбало, злізає з траків, місяць відпочине і знов на траки. Тому що за той місяць він просто відпочивав, відійшов від того стресу морального і такий, типу, а що я буду далі робити? Я попробував там тиждень попрацювати, мені заплатили $800. Все, я не хочу більше працювати. Я йду на траки там, де я в тиждень можу 2000 заробляти. Є в нас один водій, до речі, дуже теж смарт використовував цю роботу, професію водія. По-перше, що він зробив? Він купив трак, він працював максимально багато для того, щоб виплатити той трак і той трейлер. Йому десь взяло це півроку, він то все виплатив. Потім він працював ще пару місяців, щоб назбирати собі якісь кошти. Він відклав, в нього вже подушка велика назбиралася тих коштів. Ну, для нього, йому було, мені здається, цілком комфортно і достатньо. І потім, що він робив? Він працював як оунер-оператор 3 або 4 дня в тиждень, не більше. І він просто так жив, в нього є діти, і він хотів з ними проводити час, і він дуже класно використовував цю професію, і мені дуже навіть то сильно подобалось. Звичайно, що в плані бізнесу мені не дуже класно, коли водії так мало їздять, але він овнер-оператор, мені це цілком підходило. В нього не були найбільші гроші, бо самі розумієте, 3 дня, але він від того кайфував. А якщо він від того кайфує, це теж, я теж від того получаю деякий кайф. Є різні штуки, хочете вчитися, хочете працюйте так чуть-чуть, не обов'язково гнатися, але у вас буде така можливість працювати 3 дня, коли ви вже купите свій трачок, виплатите його і так далі. Коротше, перспектив багато є, просто треба вчитися. Просто треба вчитися. Чого я туди взагалі йшов? Я хотів вам показати, що в нас залишилось. Ми ж додали там за останній місяць 20 траків, так? Хотів вам показати, скільки траків стоїть. Це при тому, що, знаєте, останній тиждень трохи був пі***ць, якщо чесно. Повиїжджало багато водіїв. Ми набирали водіїв, там вони підходили по всіх критеріях, там досвід, все чистенько, гарно, класно. Але от, наприклад, за останній тиждень, за рахунок того, що там в нас виїжджало по 10 водіїв в тиждень, ти ніколи не знаєш, які то водії. От один водій виїхав, проїздив майже цілий тиждень і випадково хотів собі зробити PTI, і випадково 8 годин отого сліперу, там де в нього був 8 годин чи 10 годин сліперу, замість 15 хвилин, щоб перенести на on-duty, він переніс 8 або 10 годин на on-duty. І в нього зразу цикл там з 20 годин чи з 30 годин впав на 20 годин. Ми це, звичайно, що побачили зразу. Ми йому то бистренько назад перекинули на сліпер і поставили тільки 15 хвилин, щоб на як він типу, і хотів то зробити на PTI. Тобто вийшло як? Водій дивиться на логбук 20 годин. І тут оп, появляється 30 годин, бо ми перекинули той сліпер. І він починає. Він був біля дому. Ото, напевно, зіграло найбільшу роль. Він був біля дому і такий каже: ви мені підробили логбук, я позвонив DOT сказав, щоб я більше взагалі не їздив. Все, просто чувак, 30 років досвіду, паркує ідеально, просто ідеальний дядько. Там прийшов, спілкувався з водіями нашими, які працюють. Все йому подобалось, все класно. І це отакий бзик, все. Трак залишив, трейлер залишив. Добре, що в Мічигані недалеко. Ми зразу ж на наступний день відправили нашого локального водія, він привіз і все чітко. Але от така ситуація. Один трак і все. Все інше на дорозі. Або в шапі. Ні, насправді в нас є 2 трака в шапі, це точно. Один трак, другий водій виїхав, попрацював тиждень, сказав, що в нього невідкладні швидкі справи, там просто всі вмирають в сім'ї. Ну, американець, це стабільна тема, у них всі завжди вмирають або всі завжди в аксидент попадають. Поїхав додому, каже, в мене там всі вмирають, я не можу виїжджати. Каже, але виїду в четвер. Приходить четвер, каже, ні, далі всі вмирають, виїду в п'ятницю. Прийшла п'ятниця, каже, ні, всі далі вмирають, виїжджаю в вівторок. Не любимо, коли нами отак маніпулюють і водії, і ми кажемо, ну ми давай заберемо той трак. То і от сьогодні, завтра маємо забрати той трачок від нього, то виходить 2 трака забрали. Цей один має забратися, це 100%. Один в шапі. Сьогодні просто п'ятниця перед Labor Day чи Memorial, я не завжди плутаю цих 2 дня. І повинно бути так, що в вівторок має забрати ще всі готові траки і повиїжджати. Так що ми досить оперативно справилися, дуже класних водіїв починаємо залучати. Бачимо, що приходять українці до нас працювати, ми просто від того кайфуємо. Я вчора в офісі був, я не знаю, ми ще стільки українців, як вчора було, не бачили ніколи. Коротше, кайф. Попри ті всі проблеми, попри ті всі моменти, але все одно
воно такий приємний кайф, що все важко, але і виходить. Не знаю, як вам то пояснити. Деякі люди такі там, ой, бізнес, блін, як все хірово, як я то не люблю, як я заїбався. А в мене навпаки, я прям люблю це все. Не знаю, ті всі проблеми якось мені цікавіше, мені дуже цікаво то все вирішувати, розбиратися в тому, вдосконалювати. Це просто, не знаю, якось, може ще того, що молодий, маю такий сильний запал, але подивимося, як воно буде далі. Говоримо про гроші, про зарплату водіїв, зарплату оунер-операторів. Сьогоднішній день ситуація на ринку не сама краща, про це ми вже всі знають, про це ми говоримо вже 2 роки. Всі кажуть, можливо, після виборів щось поміняється. Ну, ми вже, кожного разу щось ми чекаємо. То ми вибори чекаємо, то ми ще щось. Тепер чекаємо вибори і надіємося, що ринок поміняється. Але ситуація така. В нашій компанії водії отримують від 60 центів до 65 центів на милю. І це все залежить від досвіду. Наприклад, якщо водій приходить новий, без досвіду, то, понятно, ми платимо 60 центів. Якщо вже водій приходить, там, наприклад, такий з досвідом, пару років, все вмію, все знаю, або це водій, який, наприклад, в нас вже працює довго, і ми знаємо, що він дуже класний водій, то ми також платимо йому там трошки більше, 65 центів за милю. Я вважаю, що це, скажімо, середня зарплата в Америці зараз для водіїв. Ми не говоримо про якісь американські компанії, тому що в американських компаніях водій підписує контракт з цією компанією, але повірте, умови там не самі кращі. Вони там працюють, не знаю, може зараз на 45 центів, на 50 центів. Не знаю, не знаю, яка там зараз ситуація, але знаю, що по центах це набагато менше, ніж ми платимо. Там є свої плюси в тих компаніях, тому що вони там можуть запропонувати тобі страхівку, якусь там медичну, ще щось, якісь бенефіти. Але оця різниця в цій зарплаті, там, скажімо, якщо це в місяць буде не місяць, а давайте в тиждень візьму 500-1000 доларів різницю, то кожен собі сам ці бенефіти зможе дозволити і ще, крім того, багато лишиться. І, скажімо, мені не треба бути прив'язаний до тої одної компанії, бо коли ти до тої одної компанії прив'язаний, ти, по контракті ця компанія вивчила, і вони просять тебе підписати з ними контракт, наприклад, на 2 роки. Ну і по контракту ти мусиш з ними працювати. Якщо ти там підеш з інакшу компанію працювати, вони зможуть тебе судити. Такі випадки бували. Навіть водії, коли за нас приходили працювати, і нам приходили листи, що того водія, будуть судити через те, що він по контракту не допрацював в одній з таких великих компаній. Це по тому, якщо працювати в американських компаніях. Якщо працювати, так як кажуть, в наших East European компаніях, це буде там скорше всього форма 1099, тобто людина буде працювати як контрактор, всі 65 центів на милю, що людина заробить, буде платитися раз в тиждень цій людині на рахунок. І ця людина потім раз в рік мусить сама вже вирішувати питання свої по податках. Поки що це такий самий вигідний і самий, який водії хочуть спосіб заробляти, тому що 1099, потім вони собі свої податки самі порішають, вони щось там спишуть, щось там заплатять, все як вони собі самі захочуть. Тому дуже багато водіїв і компаніям легко працювати з цією формою 1099. 60-65 центів на милю залежить від досвіду. Що я чую по компаніях, це переважно те, що зараз платять. Це одна з моделей, як працюють водії. Друга з моделей – це працюють на проценти від гросу. Також непогана модель, досить легко працювати в аккаунтинг департменту, водію теж. Але просто те, що грузи зараз дешеві. Водії, напевно, більше зараз хочуть працювати на милі, ніж на відсотки від гросу. Коли маркет поміняється, водії захочуть, напевно, більше працювати на відсоток від гросу. Переважно це 28, 32, так скажемо, в середньому це 30% від гросу получає водій. Якщо, наприклад, там $1200 груз, то, понятно, водій з того має $400. Понятно, щоб там по милях теж не було багато їхати, багато роботи за ці гроші. Але він ж там не дивиться там на 50 миль більше, чи там на 20 миль, чи десь об'їхати. А він знає, що він з цього вантажу отримує $400. Тому така схема теж непогана, ми теж деколи щось думаємо про таке, але поки що ще ні. Як ще получають водії гроші? Тому що центи за милю – це не є одне, як водії получають гроші. Водії також получають гроші, наприклад, бонуси якісь. В нашій компанії водії получають бонуси, коли вони проходять гарну інспекцію. Там за перший левел $500 бонус, другий левел $400, третій левел $300. І також водії можуть отримати гроші, якщо вони приведуть в компанію якогось іншого водія, тобто реферал бонус. Багато способів, як можна заробити, якщо ти гарний водій, ти там любиш свою компанію, в якій ти працюєш. Коли ти працюєш стабільно в одній компанії, тебе вже там поважають, ти вже притерся до диспетчера, знаєш, які напрямки
вантажівку, де їздити, лінії, трак знаєш, досить легко стає працювати. Це краще набагато, ніж стрибати з компанії на компанію, бо там офіс запропонували на 2 цента краще. Ті $30, які буде різниця, я хочу заробляти в іншій компанії. Ну, коротше, є такі люди теж, не буду їх судити, кожен сам собі вибирає, де йому працювати. Це Америка. Це по компанійських, так, по онерах. По онерах, коротше, набагато цікавіше все через те, що дуже набагато більше чарджів. Якщо ти, наприклад, заробив 10 тисяч гросу, далеко не 10 тисяч гросу ти получиш. Овнер-оператору дуже важко почати працювати в якійсь компанії, особливо ці перші тижні. Що ми замічаємо? Тому що через нашу компанію дуже прийшло багато овнер-операторів. Коли овнер-оператор хоче почати працювати, йому потрібно взяти трак. Якщо це, наприклад, буде його перша компанія, значить він цей трак лише десь купив. Можливо, за кеш віддав багато грошей. Можливо, в кредит все одно дав якийсь даунпеймент і розуміє, що в нього зараз будуть пейменти. Можливо, це не новий трак, бо його треба щось підремонтувати. Зразу такі куча вбахування грошей йде овнер-оператор. Приходить він на компанію, хоче плайнитись. Компанійським водіям компанія платить за драг-тест, то, наприклад, щоб засетапити водія в компанію, то овнер-оператор вже переважно сам за це платить. Ну, компанія, по суті, не має за це платити. Є, може, компанії, які платять, не знаю, ми не платимо. Починаючи просто з такого простого, треба за це заплатити. Далі тобі компанія дзвонить і каже, тобі треба там форму 2290 заплатити. Ще тобі треба реєстрацію зробити. Якщо ти, наприклад, спочатку реєстраційного року, це $2000 зразу. Ти ще не знаєш, яка компанія, ти там просто їй віриш на слово, там по рекламі чи ще щось, що вони класні, типу, а ти вже мусиш вбахувати гроші. Ти, наприклад, можливо, ти не зразу платиш ці гроші, але ти ці гроші, компанія за тебе заплатить, зробить тобі реєстрацію і каже, ми будемо з тебе виписувати з твоїх чеків, наприклад, 5 разів по $200. І ти вже розумієш, що зараз твої перші чеки, навіть якщо ти будеш робити якісь нормальні гроси, тобі все одно треба платити за фюл. Ти ж сам онер-оператор, тобі треба платити за всякі ELD, і за страховку тобі треба платити. Трейлер тобі треба взяти десь. Якщо ти його ще сам не купив, тобі треба його орендувати в компанії, також гроші. Треба заплатити наперед, можливо, в якихось компаніях ще депозит заплатити. Далі йде security депозит, тобто escrow. До речі, забув сказати, що компанійські водії також платять це escrow. Це такі $2500, які компанія ставить з боку, скажімо так, на холд. Тобто за цей весь час, коли водій працює, бо тому що водій підписує контракт, якщо водій щось зробить, то по страхівці дедактабл $2500. Це тобто, що заплатить водій, все інше має перекрити страхова компанія. Якщо, наприклад, вина водія. Тому ці $2500 ставляться так на сторону і чекаються, поки водій працює. Розказую далі про онер-операторів, чому у них так багато дедакшнів. Понятно, ти купляєш свій трак, хочеш стати незалежним водієм, працювати там сам на себе. Нам водії платять 12%. Від гросу ми 88% віддаємо водіям. Також водій розуміє, що тобто вже з $110 тисяч, типу, треба 12% заплатити компанії. Мінус страхівки, мінус все, виходить там на руки не так багато, як не $10 тисяч явно. Підсумуємо практично все, що було сказано, і зробимо такий малесенький висновок, що в США реально все. Робота трак-драйвера – це та робота, яка може вам дати такий поштовх на краще життя в Америці. Я думаю, що якщо починати з водія і довго тут не засиджуватись, можна дуже класно розпочати тут з великим грошовим бустом. Тому робіть CDL, приходіть працювати і все у вас буде класно. І якщо вам дійсно подобається такий контент, який ми знімаємо, будь ласка, лайкайте, коментуйте. Ми будемо дуже сильно раді, коли ви це будете робити, тому що це нам дає якоїсь мотивації, бо коли закидуєш відео, назбирує там 1000 переглядів, якось мотивація трохи пропадає і думаєш, напевно, щось не то знімаю. Так що будемо вдячні вам за кожен лайк, кожен коментар та й все, підписуйтеся.